Тут нема такого і нема проблеми. Тут із-за цього у вас може і почалося щось боліти, ви, напевно, туди почали щось лізти, ковирятися, якісь шип лишили. Треба буде вирішувати проблему трошечки з пальчиком з цим. Трошечки. Терпімо. Я собі купила таку штуку, але не вийшло. Що ще купили? Ну таку штуку, щоб спеціально різати нормально нога. Не вмію. Треба вміти. Але я бачу, що вона хороша. Пробувала і не вийшло. Та може бути, що застрягнути, так? З тієї сторони. Ви бачите, який уголок? У вас Да, тут з так. цієї сторони вростає. Підкручується весь. Я бачу, що з цієї сторони. Просто з цієї сторони мене не болить. Не болить? До з тієї сторони що забилося. Тут вон ще й мозоль повна. Ого. Шкірка жорстка. Буде помаленьку. Уже ж. Це було ще хуже. І ще болить. Це скільки часу? Мені здається, що за 3 місяці. 3 місяці? Бо запалення? Так, я була Ви що? не Все. Я була в Німеччині і так і нічого не було. І приїхала, думаю, що це пройде. Бо того року були на той палець, а тепер вже на цей. О, Мама. бачите? Угу. Це Красота. такий кусок був. Такий кусок. А ну, файно? Да?
Все добре? Зараз мене не болить, але просто я не знаю, від того чи взагалі. Ні, вас так і не болить. То, що ви зробили, я що я Вставляєте. що там було. Я все таки не буду. Угу. Я хотіла дати раду. Ви ж сфоткали. Бачите, тут 2 минути роботи, а ви скільки мучились 3 місяці? Серйозно? Ну, ви даєте. Чого ви не прийшли раніше? Мені вам що дала твоя рідна сестра номер. І каже, Лена, йди туди, у мене така ж сама проблема буде. А їй ставили ще ці бляшечки, я не знаю, Ну, спеціально, щоб мені потрібно. Корекційно, та чекайте, ми будемо це ставити вам пізніше. Ну, нажимай, бачите, воно аж легше цей вал. Супер. Все. Все, 6 хвилин. Я ще анестезію більше трималася. Зрізала. Все, гуд? Так, мене не болить зараз. Супер, от і все. Це не анестезія. Анестезія це так, щоб вам легше було. Що я типа щось пшикнула. Я стільки болі мала, і коли вдарилась, і Боже. Боже, І що Боже. ви ще маєте робити? Що я вам зараз тампоную. І ви йдете додому, будете промивати, капати, зараз вам даю препарати. Знімаєте запальний процес. Бачите, який у вас набряк? Це все, це дуже тут багато інфекцій, воно все. Я зробила блокаду. І коли я зробила блокаду, у мене на другий день все воспаління там знялося. Або ви там щось капали? Бо мені не ж не грижу, і я не могла нічого. Процедури всякі робила і нічого не помогло. І я рішилась на блокаду, але точно хотіла. І вони прямо позвоночник дали. Угу. І то знялося. Вона все стала біла. Дивіться, що вам треба робити. Ось такий кусочок там цього капаліну, я вам дам цей препарат, цей матеріал. І його туди от зубочисткою вкладати. А в мене є така штука. Добре, супер. Бачите, це для того, щоб зараз нам цей валик не набрякав сюди на ніготь. Бо я поставлю вам корекційну систему, і ніготь буде розкручуватись, і щоб він не терся об боковий валик. Угу. Нам треба місце тут. Ну і плюс воно заживе вам швидше і краще, не буде тертися Скільки ніготь. час тримати? Ну, можете оцей не витягати. Якщо він випаде, то покладете новий. Просто я зараз йду ще на роботу. Кажіть собі, я вам зараз перев'язочку Ні, якщо він не зможе впасти, я думаю. Він не впаде. Ні, він нікуди не впаде. І до мене, що сьогодні у нас? П'ятниця, субота, неділя. Десь вівторок там у мене все зайнято, в четвер. Можна після обіду. А ну, все добре? Так, не болить. Вставляєте? Я вже. Вона, якщо б не бачила мій палець, я б навіть не йшла, я не знаю. Ну, ви даєте. Ви б скільки чекали, думали, що вона прийде саме? Ну, типа ми такі. До останнього. Ну, іноді треба і щось зробити. Боженько, допомагай тим, у кого є бажання собі допомогти. Знаєте, скільки я рішилася на це? Я вже боялася її. А ну, все буде? Так, нічого не болить. Ні, все добре. Супер. Все. Гарно, гарно розкрутилося. Тут у вас запалення було, да, наскільки я пам'ятаю? Да. Тут з цієї сторони, так? Да? Мгм. Бо ж навіть не пам'ятаю, з якої. Ну, ще треба трошки розкручувати. Бачите, ще цей край. Тут теж ще можна. Але файно, це тільки ми раз ставили, так? Да, перший раз. Угу. Нічого у вас не боліло? Все добре? А? Ні, не боліло. Трошечки так поростає тут уголочок. А коли ви плануєте їхати? Ми ще раз їм зробити вам через 1,5 місяці, наприклад. Може. Щоб свіженькі зробити і поставити. Вже останню ви собі там десь знімете.
Якраз би третю добре би було поставити. Чуть-чуть ще скрутилося. Чуть-чуть все. Перший раз не боліло. А? Перший раз не боліло. Зараз забрів. Гарно змінилася форма нігтя. А? Да. А ви на педикюр не записані, так? Не хотіли спробувати? Я навіть не думала. Ще трохи тут закручений, його треба розкручувати. Поступово буде. Я вас запишу через 1,5, а ви вже там собі з датами трошки скоригуєте. Може десь чуть пізніше, не пару днів раніше, то перезвоните, добре, перезаписатися. Да-да. А так, хай ви будете записані. Ортезик вам зроблю і буде все класно. А коли одіває закрите взуття? Постійно треба чи ні? Коли буде закрите взуття постійно, так?
Це тільки на закрите взуття. А реально? Ну, такі незручні. Ось бачите, ця кістка? Да. Вона зараз буде боліти. Тому що одягає взуття, все. Болить, да, вас? А от з цим не буде боліти. З ортезом. Вже кросовки, туфлі, вже все, не буде боліти. От тому це буде вам супер. Всім, кому роблю, всі кажуть, навіть поперек перестає боліти і хода по-іншому. І нічого не вростає. Ну, звичайно, якщо правильно. Головне, щоб вона тримала. Ну не буде заважати взагалі. Я не роблю вам прям так розширюю, я не знаю як. Через півроку, можливо, і можна, бо воно ж теж іноді і вирівнює. А взагалі цей ортез робиться для того, щоб проблема не усугублялася. Це більше ще не випирала кістка. Їх можна мити милом собі. Ага. Присипайте пудрою тут між пальчиками, сам ортез, щоб воно комфортно носилося. Щоб не пріло тут між пальчиками. Мгм. Вона не тріскає нічого, так? Ні, це силікон спеціальний для оцих штучних розділювачів. Коректор. Угу. Зробила трошки сюди, щоб воно фіксувалося добре. Бо цей пальчик теж трошки хилиться, то я якраз так, бачите, вже є місце йому. Зараз почекаємо, щоб воно застигло і все, можете користуватися. Ну, там раз в півроку, раз в 8 місяців будете бачити по тому, як ви носите, їх треба міняти. Не на все життя, бо вони зношуються. Ну, ні, я зрозуміла, так. Бо ти бачите, якщо вам сподобається, то. У вас навіть на цій нозі не так зовсім. Да, тут Там не взагалі знаю, нормально, а це прям. це вже роки такі. Угу. Вже з кожним роком тобі і не знаю нічого. Ну, у вас. От я навіть бачу, як ви сидите. Ви сидите от на одну сторону. Того, що мене Так? тут болить. Де? З тої сторони? Так. Да? Ну так якраз там, де нога. У мене там грижа От, я бачу, ви тако сидите все на цю сторону, ну, якраз там, де тут нога ця. І мене так нога ця болить, що капець. Ну, Це з ортезом буде потрібно. добре. Вам би краще взагалі ще зробити стілечки собі індивідуальні. Стілки Так, у нас робиться комп'ютерна діагностика стопи і стільки зробити. спеціально до цього. Так, звичайно. Тому що у вас може бути завал стопи. Якось тут ці всі пронатори, супінатори спеціально Мені коригуються. все віддає в цю сторону. Так, так, бачите? Ходжу, да. Я бачу у вас, отак от тому Так, проблема так, з цим. Бо тут взагалі ніби це не ваша нога. Угу. А тут, бачите, ножка по-іншому. Хоча, ні, нормально тут. Так, приблизно чуть вперед. Так, і тепер другу. Тепер розраховуйте відстань відти сюди ближче ножку. Цю чуть-чуть. Це забагато. Чуть-чуть. Щоб ви- О, і назад тут чуть-чуть. На жаль, немає. Навіть не буду запитувати процедуру, бо взагалі не буде.